Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Сьогодні, 13 березня, до 75-ї річниці визволення Херсона від нацистських загарбників. У нашому місті відбудуться урочисті заходи. О 10-й годині у парку Слави покладатимуть квіти до могили невідомого солдата та пам'ятного знаку на честь визволення Херсона. Об 11-й годині відбудуться урочистості на площі біля краєзнавчого музею. Там будуть працювати кореспонденти Суспільного. У наступних випусках Таврійських новин ми будемо розповідати про це докладніше. 13 березня 1944 року за рік до закінчення Другої світової звільнили місто Херсон. Як це було, розказала Ольга Гончарова, старша наукова співробітниця відділу історії краю Херсонського краєзнавчого музею. Це фотографія, яка була зроблена 13 марта, от саме фотографія зроблена в день визволення. І вона дає нам змогу зрозуміти, який був тоді Херсон, яке було безлюдне місто, розграблене. 13 марта, в такий же похмурий день, в 1944 році наші війська визволили Херсон від нацистської навали, від нацистського окупанта. Це були дивізії 49-та гвардейська стрілецька дивізія і 295-та стрілецька дивізія. На лівобережжі були створені такі невеличкі плацдарми на річках невеличких, на невеличких озерах, де тренувались наші солдати і офіцери. Форсування Дніпра почалося вночі 13 березня 44-го року, і вже об 11-й годині в цей день на будинку виконкому, це зараз художній музей, вже майорив прапор. Це означало перемогу, і це означало, що наше місто вільне від нацистського режиму. У Сумах стартував чемпіонат України серед спортсменів із вадами зору. В ньому бере участь і херсонська команда. Змагання приймав спортивний комплекс Сумського педагогічного університету. Більше знає мій колега Олександр Качанов. Шість команд із п'яти областей стартували у чемпіонату України 2019 року. Про свої налаштування на гру говорять тренери. Ми приїхали з Донецької області, місто Соледар. Команда готова. Команда буде боротися за призові місця. Тяжко буде, багато збірників. У нас теж є збірник Абрамов Олег, трикратний чемпіон світу. Як Бог дасть, будемо сражаться. Регулярно виступаємо у чемпіонаті України серед спортсменів з вадами зору. Звісно, приїхали перемагати. Кожна команда, я так думаю, приїздить лише з метою перемогти. З метою приїхали перемагати на чемпіонат України з футзалу. Тут може бути лише одне завдання, тому що збірна України сформована на базі Сумської області. Тому лише перемога. Але ми бачимо, що кожен рік рівень зростає. Особливо це стосується команди Чернігівської області. Вже у першому матчі турніру жереб звів чинних чемпіонів та віце-чемпіонів команди Сумської та Чернігівської областей. Рахунок у стартовому матчі чемпіонату ударом зі штрафного відкрила команда Чернігівської області. До свистка на перерву сумчани змогли відігратись. Після відпочинку чернігівська команда вдруге вийшла уперед. Чинні чемпіони знов змогли відігратись. Після цього господарі продовжували атакувати ворота чинних віце-чемпіонів. Але перший матч чемпіонату завершився у нічию 2-2. Продовжився ігровий день поєдинком між командою Донецької області і дебютантом змагань збірної Херсонської. Донеччани забили супернику 6 голів, команда Херсонської області відповіла на це двома влучними ударами по воротах. Закрили перший тур друга команда Сумщини та збірна Харківської області. Слобожанське дербі завершилось з рахунком 4-1 на користь сумчан. Поки що в мене всі новини. Ми з вами побачимось за 25 хвилин. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває. Thank you.